Шановні гості, слухаємо уважно, чого ж хоче наша чарівна дружечка. Алло? Хочу я замуж хочу, та ти не просто. Що ж він скаже у відповідь нашій дружечці? Ану, слухай. Чи не пішла та тіна, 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 чи не пішла. Хоча відкриться до руки, щоб правильні були доки. Отож, шановні гості, слухай. Що так? 22. Про тих хлопців, які сидять на броді. Ану? Чвилінь, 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 чвилінь. Файна дитина, каже чвилінь, чвилінь. Питаємося у нашої чарівної кружечки, чи крують на це цвірінь-цвірінь дівчата, чи ні? А ну, слухаємо уважно. Що не дає? І чи взагалі щось? Отож, ми зараз послухаємо думки нашого нареченого. Що ж він хоче сказати своїй коханій уже тепер дружині? А ми слухаємо уважно. Ну, але наша наречена, як і кожна українська жінка, має дуже багато чого сказати, тому, шановні гості, слухаємо уважно. Дорогі мій чоловіче, я, мабуть, не до роботи. Я не на це настався, я не так багато. Дорогі чоловіче, не хороші, зараз багато років. Як ми зможемо зробити, мушу я тебе лише. Звучала, а ми зараз послухаємо усі, що ви кожне своїй жінці сказали. Ану? Ану, скажи мені, ну що ти хочеш, чого ти голову ж не морочиш, ти ж не людина, а просто зараза. Ви уважно головне слухайте, що ваша жінка хоче, і всі гості будуть чути, що хоче жінка. Уважно слухайте. Знаєте, я думаю, що Лексус! Мусите жінку якось вміти мотоліт, бо жінка хотіла, а нема, то треба виправляти тут у ситуацію. Шановний пан, пропоную послухати, де той пан був учора, що він робив і як він себе сьогодні почуває. А ну? Учора напився до срачки, не ніколи голубав, пивою йому не поможе, ані солодка вода. Треба 100 грам самогонки. Але, шановний пан, ми так сміємося, я думаю, що то
завтра ми всі так себе будемо почувати. І пива шукати, і пісні. І Віктор. А чим є те? Я подобився собі, тоді як себе малюю. Не кажу собі, не кажу, тільки слово «ні». Я подобаюся мені, а може я себе поцілую. Бачите? Шановні гості, обу сіду компанію, тут дуже сміливо. Отак всіх весь сміяна. Зараз ми будемо питатися у дружини, що ж вона думає про свого чоловіка. Амору. Налити усім по повному, шановне панство, і випити за наші із вами думки.